Відтепер військовослужбовці військової частини 3033 Національної гвардії України допомагатимуть працівникам Нацполіції перевіряти дотримання карантинних заходів. В трьох районах міста нині працюватимуть додаткові патрулі нацгвардійців. Зокрема, військовослужбовці задіяні на патрулюванні зупинок громадського транспорту, де перевіряють дотримання встановлених Кабінетом міністрів України обмежень та правил карантину. Ми задіюємося в місті Запоріжжя в трьох районах – це Шевченківський, Дніпровський та Вознесенівський. На службу за добу залучається приблизно 100 осіб, це по 30-33 особи на один район з використанням трьох спеціалізованих автомобілів та службових собак. Кожного дня ми будемо надавати представникам Нацполіції допомогу, а саме слідкувати за громадським порядком на зупинках громадського транспорту та слідкувати за тим, щоб не було правопорушень. Зокрема, у чергах на громадський транспорт перевіряють дотримання дистанції, а також, аби кількість пасажирів не перевищувала кількість місць для сидіння та аби люди були у масках. Наразі, за законом, носіння маски в транспорті та громадських місцях є обов'язковим. Тож, за категоричну відмову одягнути її людину можуть затримати та викликати поліцію. Адміністративний штраф складає від 170 до 225 гривень. Якщо людина реагує адекватно, тобто вона наділа маску, ми це зауваження буде усним. Просимо громадян серйозно та з розумінням відноситися до ситуації, яка склалася в країні, та чітко дотримуватися у цих правил та протиепідеміологічних заходів.